Фотографування бюлетнів та незаконна агітація – це найпоширеніше порушення під час виборчого процесу. В поліції кажуть, що загалом зафіксували понад 2,5 тисячі звернень від громадян і розпочали 61 кримінальне провадження. Тим часом в Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини звітують, що також отримали близько тисячі скарг. А от що кажуть міжнародні спостерігачі про вибори президента 2019, знає Віталій Артамонов. Законно без кричущих ситуацій, однак все ж таки з порушеннями. Поліція, міжнародні спостерігачі та українські монітори звітують про зафіксовані під час голосування та наступного дня порушення. Одного поліцейського в Лубнах на Полтавщині побили. Він зробив зауваження двом нетверезим виборцям біля дільниці, за що поплатився. Зараз чоловік в лікарні, нападників розшукують. Загалом же станом на 12 годину 1 квітня до поліції зверталися 2605 разів стосовно порушень на виборах президента. У більшості випадків поліцейські складали адміністративні протоколи, однак 61 кримінальне провадження все ж розпочали. Найбільше – за фальсифікацію виборчих документів – 31 випадок. Міжнародні спостерігачі у свою чергу заявляють, що вибори в Україні пройшли чесно. Вибори були проведені чесно, вільно, і вони таким чином розбудовують довіру населення до таких демократичних процесів. І можна очікувати довіру до парламентських виборів восени. Тим часом Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова написала, що за останній передвиборчий тиждень Офіс омбудсмана отримав майже 1000 звернень щодо порушення прав виборців. Найпоширенішою проблемою є невключення громадян у списки виборців. Майже 35% від загальної кількості звернень та неточності у цих списках до 25%. Громадські активісти, які теж спостерігали за виборами, заявляють, порушення були, однак їх не можна назвати критичними. За нашими оцінками, день голосування пройшов спокійно. Це дуже цікава річ, що комісії були дещо дестабілізовані перед днем голосування, тому що багато було недосвідчених людей, а в день голосування не було зривів їх роботи. Тобто люди мобілізувалися, і люди за поодинокими випадками змогли якісно на рівні дільничних виборчих комісій забезпечити процес. Найбільше звернень до поліції про порушення надійшло з Дніпропетровської області, найменше – з Франківської. Найчастішим порушенням, яке фіксували правоохоронці, називають фотографування бюлетенів – 149 випадків та 140 фактів незаконної агітації, відповідно.